ЮНЕСКО включило особистий архів англійського письменника Джорджа Орвела в список документальної спадщини «Пам'ять світу». Документи включають щоденники письменника, його журналістські та письменницькі записи. У цих записах в тому числі вперше з'явилась відома фраза з антиутопії 1984-й «Війна – це мир, свобода – це рабство, незнання – це сила». ЮНЕСКО визнало, що роботи Орвела вплинули на розвиток людини і досі впливають на читачів. Архів Джорджа Орвела з 1960 року зберігається в університетському коледжі Лондона. Сам письменник зберігав дуже мало особистих документів та рукописів. Відповідно, його архів займає лише 3 погінні метри у сховищі.